Я була в Києві, світило сонце, трамвай по Дегтярівській там завінчав. А я по нашому військовому закритому зв'язку виходила на Ірак. 34-й, я 22-й, у нас потеря. О, пулеметчик! Саме в Ель-Куті почалося повстання з нападу на коаліційну адміністрацію, яка охоронялася нашою ротою. Ще один пулеметчик потерян. Українська армія в той день зрозуміла, що вона армія, зрозуміла, що до війни треба бути готовим. 42 на своїх місцях, спостереження своїх секторах. Професіоналізм українських військових ніколи не викликав сумнівів. Бійці готові. Вони виконають свою задачу. На початку 2000-х Україна була молодою державою, яка шукала себе на міжнародній арені. Київ декларував партнерство і зі Сходом, і з Заходом одночасно. Багатовекторність – це була історія такої стратегічної невизначеності. Це коли ти говориш сильним те, що вони хочуть від тебе почути, для того, щоб отримати з них щось гарне і не отримувати поганого. Дивлячись на сьогоднішнього, я розумію, що було зроблено багато того, що ми розхлебуємо зараз. Мені здається, що в той момент це був такий найбільш оптимальний варіант для України. Тут і плюс, і мінус Кучми. І він обрав оцю політику багатовекторності. Скажу таку фразу, можливо, вона не зовсім красиво прозвучить, але вона належить саме Леоніду Кучмі, що відповзати від Росії треба дуже повільно. Не Росія. Нам необхідно було підкреслювати суб'єктність. І якщо розглядати взагалі принцип миротворчої місії, то я б сказав так, це підтверджує статусність держави як суб'єкта міжнародного права. Люба миротворча місія, в принципі, дає надзвичайно широкі перспективи задіяння і економічного потенціалу держави, а це, вибачте, гроші. Ми отримували бюджет України набагато більше коштів, ніж Україна платила до бюджету ООН. По-друге, це дуже хороша школа для військових. Ну і, звичайно, імідж країни. Наші миротворчі контингенти обчислювалися сотнями особового складу в Європі, в Африці і в Азії. Люди самі благали про те, щоб їх прикривали саме українські миротворці. Ми говоримо про Анголу, де українські миротворці зробили дуже багато для того, щоб відновити саме комунікації, транспортні сполучення. Давайте згадаємо Жепу, давайте згадаємо Косово. Після успішних миротворчих операцій у 1990-х роках Україна розширювала географію своєї діяльності. У 2000 році за запрошенням ООН наша держава приєдналась до місії ЮНІФІЛ в Лівані. Ця країна оговтувалася після громадянської війни, яка розпочалася у 1975-му і тривала понад 15 років. Всередині країни за владу боролися різні політичні, етнічні та релігійні групи. А ззовні втручалися інші сили – Сирія, Ізраїль, Іран, Палестинська визвольна організація. Упродовж війни Ізраїль окупував південь Лівану, фактично відрізавши його від решти країни. Після виведення ізраїльських військ у 2000 році ці території потребували розмінування та відновлення. Травень місяць 2000 року. Роздається телефонний дзвінок, це було 2 часа ночі. Я піднімаю трубку через комутатор. Мені телефонує начальник інженерних військ і каже: наказ міністра, ви завтра повинні в 9 годин бути вже в нього на бесіді. Коли я прибув до міністра, розмова була дуже короткою. Ми подивились і прийняли рішення, що ви маєте очолити український контингент, дуже важливою місією, і через 2 дні ви улітаєте на рекогносцировку в Ліван. Менше 3 годин льоту і ось уже під крилами квартали Бейруту. На стопчику термометри 32 градуси. Передову групу миротворців зустрів тимчасовий повірений у справах України в Ліванській Республіці Сергій Камишев, представники миротворчого контингенту Індії, Польщі та Фіджі.
До речі, у складі тимчасових сил ООН в Лівані зараз перебуває близько 5 тисяч військовослужбовців майже з 10 країн світу. І все ж таки прибуття представників українського контингенту викликало чималу зацікавленість, бо Україна стала першою з країн колишнього СРСР, яка надаватиме миротворчу допомогу Ліванській республіці. Ну, що можна розповісти про Ліван? Це середземноморська країна, це країна населена арабами, але не тільки арабами, а ще там проживають і друзи. Більшість населення складають шиїти, це одна з гілок ісламу. Меншину складають суніти, це інша гілка ісламу. І помітна і колись правляча меншість – це християни-мароніти. В 30-х роках ще під французьким мандатом була написана Конституція Лівану, в якій органи влади поділили в залежності від конфесійної ваги тої чи іншої групи. Це вже був рік після відводу ізраїльських військ Південного Лівану. Полковник Олег Володимирович, він перший миротворець, який прибув в Ліван. Перший керівник, якого узнали ліванці і керівництво місії ООН в Лівані. Він дуже потужна людина в плані організації як діяльності батальйону, організації взаємодії з місцевим населенням, враховуючи, що це була нова місія для нас, і це був новий досвід для Південного Лівану, тому що розмінування – це одна із критичних проблем. Перед введенням нашого батальйону пройшла демаркація кордону між Ліваном і Ізраїлем. Бились за сантиметри землі. Було навіть таке, що ізраїльтяни вважали, що в могилі похований їхній святий. А ліванці казали, ні, це наш святий. І для того, щоб знайти якийсь компроміс, оцю могилу ділили пополам. Тобто кордон проходить по могилі. Було так, що навіть окремі дома, вхід в будинок це був на ліванській стороні, а господарські будівлі були вже на ізраїльській стороні. Розумієте, наскільки напружена ситуація між двома країнами? Blue Line, тобто голуба смуга, яка розділяє Ліван і Ізраїль. Для розмінування цього всього, що вони залишили, був призначений цей інженерний батальйон. Ми ж в Ліван заїхали нестандартно, не так, як це роблять інші підрозділи миротворчі. Допустим, поляки заїхали по сухому лізингу. У них вже були домики, у них вже була вода, у них вже була кухня, у них було харчування, у них було все. Вони взяли тільки своє озброєння, взяли свої особисті речі. У нас по мокрому лізингу не було нічого, у нас були тільки палатки. Їм було найважче, ніж всім решта, хто там приймав участь, тому що вони прийшли на мокрий лізинг, на всьому своєму. Це вимагало дуже таких суттєвих вкладень і зусиль, і ресурсів. Води нема, палатки, 55 градусів жари, скорпіони, змії. А інші підрозділи жили в окремих доміках, де була там вода, телебачення, кондиціонери. І хочете вірте, хочете ні, через півроку у нас це все було. Кожну нашу позицію робили з нашими національними символами, з нашими гербами. Це було вимоги мої особисті. На плитах, на підступах до наших позицій, які були закритою територією, видно було, що це український контингент. Не тільки там прапор наш був, да, стяг наш, а й, будемо казати, наша символіка. Я розумів, що мені треба буде презентувати нашу Україну, тому що тоді всей світ побачив, що таке Україна, і ж ніхто не знав. Вибачте, що я так кажу, 9 років тільки незалежності.
В Ліван я вже був призначений і поїхав виконувати завдання у складі 3-го окремого інженерного батальйону у 2001 році. На цей час я мав необхідний досвід як офіцера з автоматизованих систем управління. Цікавим була мінно-вибухова справа. Навіть ті, хто працював у штабі, ознайомились і практично застосовували деякі методи розмінування. Всі знали і заходи безпеки, і яким чином працюють сапери. Учбове місце, на якому представлені вибухонебезпечні предмети, які були виявлені в ході розмінування в Південному Лівані, а також які можуть зустрітися нам при роботі. Почнемо з протипіхотних мін. Протипіхотна міна номер 2 ізраїльського виробництва. Люди підривались в Лівані тільки за один рік біля 90 чоловік. Головний виклик був, що невідома територія, каміння, кущі, все заросло. Ті самі норвежці, шведи, вони ж відмовились від розмінування, німці, тому що вони в дуже складних умовах не могли виконувати оці задачі. Я виїжджав в Галілейську дивізію в Ізраїль, переходив кордон, мене заводили в штаб, така кімната, без вікон, без дверей. Вони виносили мені карту, я на цю карту дивився, заборонялось робити будь-які помітки. Тому що їм було невигідно, чим довше не виходили на кордон, голубу лінію, тим для них краще. Я просто на неї дивився, запам'ятовував, приїжджав до себе в штаб, і вже в штабі відпрацьовувалось рішення. Що стосується ізраїльських мінних полів, вони на сьогоднішній день, можна так сказати, контрольовані. Ми маємо на них формуляри, ми маємо на них координати. І от я своїх підлеглих вчив, що з кожним вибуховим предметом, з міною треба розмовляти, будь-якою. Ти приходиш і ти повинен розуміти, що це перед тобою живий організм. Після того, коли ти з нею порозмовляєш, ти розумієш, що ти не можеш справитись з нею, ти не знаєш, як до неї підступитись. Ти повинен відійти, доповісти. Ми збираємо нараду, вивчаємо, думаємо, приймаємо відповідне рішення, і тільки після того ми йдемо її розміновувати. Це кільце, його називають дехто пазл-рінг, шайтан-рінг. Це кільце якраз з Південного Лівану. І воно складається з багатьох складових. І вміння його зібрати, воно якби один із тестів на перевірку, наскільки ти можеш вирішувати складні питання. Тому що ніхто не казав, як його складати. І для мене воно ще є якби символом того, що ми повинні працювати як це кільце. Тобто воно складається з багатьох частин. І якщо вони всі правильно один до одного підігнані, вони складені правильно, то і організація, система буде працювати правильно. Я була першою жінкою-офіцером, яка поїхала служити в штаб миротворчої місії ООН. І ось я їду в аеропорт Бориспіль. Зі мною в машині їде моя мама. Поряд з нею сидить мій колега, який зголосився мене відвезти в аеропорт. Він тримає мою маму за руку і каже їй: «Не переживайте, ви мама першого космонавта». Вона очолювала напрям проведення інспекцій озброєння військової техніки контингентів. Тобто це дуже такий відповідальний напрям, тому що ці інспекції вони дозволяли керівництву місії розуміти, в якому стані перебувають контингенти. Це були контингенти з багатьох країн. Крім того, були ще завдання зі знищення незаконної зброї, а схронів, де зберігалася зброя на півдні Лівану, було досить багато, оскільки після ізраїльської окупації там було що шукати, було що знаходити і знищувати. Але треба бути відвертою. Якщо мер маленького містечка або голова якоїсь там сільської громади просив нашого контингенту вирівняти дорогу або розширити дорогу, ми також виконували це. І всі знали, український контингент безкоштовно примчиться і все допоможе. В першій інженерній роті була поставлена задача перевірити місцевість на наявність ВНП. Сюди входять французьке
військове кладовище, яке було закрите для доступу 25 років. 12 числа перша інженерна рота в складі 5 саперів, командира взвода і заступника командира батальйону з мінно-вибухової справи підполковника Андрійовича приступила до виконання задачі. Мы считаем это не только наш долг, но и это большая, будем говорить, честь для нас. И я думаю, что если все будет хорошо, не будет никаких эксцессов и проблем, будем надеяться на Бога, вот через 2 недели мы сможем разминировать этот участок. Умов! То якийсь дідусь там забрів на мінне поле, то їхали спостерігачі ООН, і їхній транспортний засіб перекинувся і скотився на мінне поле. Ну хто? Український інженерний батальйон моментально по машинах і скоренько виручати, щоб ніхто не загинув. То якась дитина десь там гуляла, пасла якісь кози і зайшла на мінне поле. І підірвалась дитина. Хлопчику було 12 років. Я приїхав і одразу оперативна група наша приїхала. Але там вже були хізбулатовці, і хізбулатовці почали самі там йти до мальчика. Це ж треба було пройти мінне поле. Я чув, як цей хлопчик кричав. Я чув, як він просив допомоги, як він кликав маму. От. Потім ці крики вже менше і менше були. Я благав просто хізбулатовців пустити мій оперативний підрозділ, який буквально за 30 секунд дійшли б до нього, забрали б цього хлопчика, вивезли, показали першу медичну допомогу. А ці хізбулатовці, їхні сапери, йшли до нього там 4,5 години. І, звісно, коли вони вже прийшли, дитина була вже мертва. І я якось відчуваю себе, знаєте, якимось винуватим, що я не зміг допомогти тій дитині. І оцей от крик, оцеї дитини, мені навіть сниться це, я вам чесно кажу. Хезболла – партія Аллаха, якщо прямий переклад з арабської мови. Вона утворилася в кінці 70-х років в результаті втручання Ізраїлю в цю громадянську війну. Хезболла – це шиїтська парамілітарна група. Шиїти були завжди в Лівані найбіднішою, маргіналізованою, найменш освіченою групою, яка компактно проживала на півдні країни і в окремих районах столиці. Іранці змогли організувати рух, який займався соціальною допомогою, а з іншого боку рекрутував чисельну молодь до бойових загонів. Треба було зробити розмінування в одному дуже складному місці, спорному місці. І ми спочатку зустрілися з місцями, в тому числі Хізболла. Я почав суперечити деяким речам. Я сказав, ні, так не буде. То він мені так пістолет під столом направив на мене і так мені в бік. Полковник, на російській мові, кстати. Вчився десь там в Росії. Полковник, ти якщо зараз щось скажеш, я тебе застрелю. Я кажу, ну, ти мене застрелиш, ну і тебе тут же застрелять. І, правда, він забрав, і там успокоївся, тут дуже нервовий був. Хезболла – це сила, яка збудувала на півдні Лівану розгалуджену підземну країну, яка має достатньо великі фінансові ресурси, здійснює операції за кордоном. Хезболла по факту захопила країну зсередини. Навіть якщо формально президентом країни є християнин, по факту він
виконує те, що йому говорить Хезболла. Я вам скажу, що вони дуже поважали нас за те, що ми зробили для півдня Лівану. Поважали вплоть до того, що ми єдиний підрозділ, який виїжджав по території півдня Лівану без зброї. Представляєте, яка степінь довіри була до українського батальйону? Уявляєте собі? Оце зараз комусь скажи, ніхто не повірить. А ми це зробили. Це місія, яка показала світу, в тому числі і арабському світу, що наша країна поважає, любить і допомагає, і підтримує народи мусульманських країн. Що для нас немає жодних відмінностей в тому, кому ми допомагаємо. Ми знаємо, що ми допомагаємо народу Лівану. Бажаю здоров'я, товариші миротворці! Поздоровляю вас з днем вручення медалі миротворців і великою перемогою! Віра! Отже, 11 вересня я був новопризначеним полковником у навчальному центрі на Форт Полк, Луїзіана. Я почув, як один із моїх сержантів сказав: «Ти чув про літак, який влетів у будівлю в Нью-Йорку?» Я сказав: «Що?» Отже, ми всі дивились телевізор. І, звісно, ми не знали, чи були заплановані інші атаки на США. Тому кожна база перейшла на підвищений рівень готовності. Це був дивний час. Емоційно усі були розлючені тим, що сталося, і загибеллю тисяч невинних людей у цій атаці. Ми знали, що ми живемо в мирному світі, де є десь там ядерна зброя, яка є запобіжником проти великих воєн. Тобто трапляється якийсь маленький конфлікт десь там за обрієм. І тут виявляється, що прозівали оцю історію з так званим ісламізмом, і що будь-що можна перетворити на зброю. І це струхануло взагалі світову систему. Було очікування відповіді Сполучених Штатів, і багато хто, особливо в місії, вони вважали, що Близький Схід – це може бути одним з місць нанесення удару чи відповіді Сполучених Штатів для того, щоб покарати винних, якщо вони там знаходяться десь на Близькому Сході. З кожним днем і з кожною хвилиною США та Захід усе більше погрожували Саддаму Хусейну. Атмосфера в країні була дуже напруженою. Звісно, санкції через ізоляцію дуже впливали на Ірак, впливали на економіку Іраку. Нам давали сухі пайки у межах так званої програми «Нафта в обмін на продовольство». Американців дезорієнтували в тому, хто і що насправді стоїть за ударами. І вони вважали, що Хусейн є частиною світової терористичної мережі, яка завдає ударів по Сполучених Штатах. Люди ставилися до Саддама по-різному. Прихильники Саддама, які мали привілеї та хороші посади, ставились нормально до Саддама. Але решта, скажімо, більшість, були незадоволені правлінням Саддама Хусейна, тому що тиран є тиран. Саддам Хусейн був жорстоким диктатором, убив тисячі власних громадян. Ми знаємо, що він використовував хімічну зброю проти власного народу. Сильна, вольова людина з фантазією, дуже наполеглива, дуже хитра. Непересічна особа, але непересічна особа зі знаком мінус. Він майже збудував ядерний реактор, він майже отримав ядерну бомбу. Він будував абсолютно божевільні артилерійські системи, які стріляють на тисячі кілометрів. Але я не думаю, що в нього настільки бракувало розуму, що він був настільки божевільний, щоб атакувати Сполучені Штати або брати в цьому участь. Ну, американці вирішили, що це не так, і розпочалася війна. Спочатку бомбардування. Я точно пам'ятаю, ніби це було вчора. Усе тремтіло, дивлюсь у вікно. Багдад палає всюди, особливо нафтові і газові родовища. Потім електростанції, станції водопостачання. Діти плачуть, жінки ридають.
Тоді казали, що ця війна перша, яка є телевізійною війною, бо ми бачили все, ми бачили бомбардування, ми бачили переможний рух американської армії. Ти бачиш, як воює американська армія. Це великий завод, де кожен виконує свої функції і де основним продуктом є перемога у війні, яка здобувається саме системністю. Звісно, у іракської армії шансів не було. І вона просто розвалилась, розсипалась від одного дотику. Ми жили в комплексі Шератон Іштар і Палестина, це в центрі Багдада. І поруч була статуя Хусейна. І я побачив, як ці статуї намагались звалити. А вона не хотіла звалюватись. Пуста всередині, і вона стояла на якомусь штирі, якась труба була, на яку насаджена ця статуя. І вона пручалась тому, щоб звалитися. Її тягнули дуже довго. І для мене був знак того, що диктатури в цьому світі, вони насправді в реальності, вони пусті, але вони дуже пручаються тому, щоб їх звалити. Декілька ідеологів адміністрації Буша вирішили, що у них є велика ідея – принести демократію на Близький Схід і зробити нову вітрину. Це був чисто ідеологічний підхід, мотивований месіанськими ідеями. На жаль, сталося так, як попереджали фахівці, які казали, що буде тільки гірше. В результаті ми маємо фактично країну в стані періодичних релігійних і навіть етнічних конфліктів. Отже, я був полковником, командиром бригади у 101-й повітряно-десантній дивізії під час першого вторгнення в Ірак. Я не думав про стратегію чи політичні рішення. Я думав про те, що мені потрібно зробити, щоб підготуватись, і щоб мої 5000 солдатів були готові виконати свою місію. Американці гостро потребували міжнародної легітимності. У них не так багато було військ. Вже паралельно йшов Афганістан, Ірак. Їм треба було солдати на землі. Коли ми були в Іраку, ми не були миротворцями. Ми перебували там задля допомоги у стабілізації ситуації, щоб дати змогу уряду та іракським силам безпеки перебрати контроль задля захисту їхнього суверенітету. Я не знаю точно, чому адміністрація Буша це зробила. Можливо, вони бачили у цьому шанс розв'язати проблеми Близького Сходу раз і назавжди. Та я шкодую, що ми це зробили. І поки світ був зосереджений на подіях в Іраку, українське суспільство переживало так званий касетний скандал, що призвів до масштабних протестів. Згідно з оприлюдненими аудіозаписами, на початку 2000-х президент України Леонід Кучма нібито був причетний до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе та продажу передових станцій радіотехнічної розвідки «Кольчуга» режиму Саддама Хусейна. Касетний скандал – це абсолютно дивна історія. Якщо дивитись з оптики того часу, це виглядало таким чином. Є якийсь загадковий персонаж, який працює в охороні Кучми, і який записував на диктофон все, що відбувається. І завдяки його плівкам нам стало відомо, що Кучма начебто причетний до злочину, до вбивства людини. Це було зроблено для того, щоб насправді позбавити Кучму маневру, позбавити його оцієї многовекторності. Якщо ми подивимось на касетний скандал, а потім Кольчуги, вони мають йти в парі. Йшла робота цілеспрямована проти Леоніда Кучми персонально, проти президента України як інституції і проти держави Україна. Кому це могло бути вигідним? Навіть не знаю. Можливо, прибульцям. Можливо, якимось масонам. Цей скандал наблизив до дуже небезпечної межі Україну, в якій мали запанувати в результаті проросійські сили. Медведчук вже сидів в адміністрації президента. Американці на той момент не сприймали нас як своїх. Вони бачили, як ми скочуємося в Росію. Кучма перестав їздити на захід і почав їздити на схід, з чого можна було зробити висновок, що, напевно, це була якась глобальна російська спецоперація. Якщо це була спецоперація, то їм це вдалося. До речі, Кольчуг в Іраку так і не знайшли. Ложечки на місці, осадочок остався.
Нам було дуже важливо повернутися в велику сім'ю, за стіл, де щось вирішується. А для цього ми мали вкинути свій внесок в світову систему безпеки. Це було дуже важливо. Кучма запропонував український контингент, який міг би взяти участь в стабілізаційних діях. Захід погодився, антисаддамівська коаліція погодилась, і українці надали спочатку один батальйон. Це був 19-й батальйон радіохіміко-бактеріологічного захисту. І потім на базі цього батальйону вже розгорнули достатньо великий контингент, більше 2000 людей загалом. Президент Леонід Кучма прийняв політичне рішення – направити миротворців і подав до Верховної Ради відповідний проєкт закону. Ірак – друга у світі країна за обсягами розвіданих запасів нафти, яка у майбутньому може стати довготривалим партнером України у сфері енергопостачання, а також співпрацювати з нами в інших секторах економіки. І можливості прийти в Ірак не буде, якщо ми не будемо приймати участь в таких акціях. Україна не може бути осторонь тих світових процесів, які відбуваються. Нет войне в Ираке. Это наш главный лозунг сегодня. Українське суспільство негативно ставилося до ідеї відправки наших військових в Ірак. Була достатньо сильна пропаганда про те, що це американський імперіалізм. По-друге, не було зрозуміло, навіщо наші військові будуть в цій країні. Ну і знову ж таки, ми ж все ж таки діяли і жили, і рухались в фарватері, намальованому нам російською пресою. Тому вважалося, що нам там робити нема чого. Це було для когось очевидно, для когось ні. Ми з вами знаходилися в стані гібридної війни, починаючи від півночі 25 серпня 91-го року із Російською Федерацією. Війна тривала на всіх фронтах, і Росія робила неймовірні зусилля для того, щоб показати нікчемність, безпорадність, непотрібність української держави. Звичайно, літаками до Кувейту. В Кувейті Ель-Кайото – великий табір, який в пустелі. І потім марш там більше, ніж 200 кілометрів від Кувейту до Іраку. Це переміщення безпосередньо з Ель-Кайото до Аль-Кута. Ми називали так між собою марш смерті, тому що це дуже важкий був переїзд. Техніка вона не витримувала. Люди були більш витривалі, але і люди не всі витримували. Тобто водії могли втратити свідомість під час руху. Люди стояли на дорогах, діти з прапорцями. Їх же там ніхто не вишикував там спеціально. Я бачив ці очі. Я пам'ятаю сподівання людей, що їм несуть, у певному сенсі, мир у порівнянні з тим, що відбувалося в південних регіонах за часів Саддама. Український контингент відповідав за безпеку і логістику в провінції Васіт. Тобто ми займалися тим, що зменшували ймовірність військових конфліктів на цій території, і плюс допомога місцевому населенню. Вони були частиною багатонаціональної дивізії «Південь», штаб якої очолювали британці. Вони перебували біля міста Ель-Кут, що на кордоні з Іраном. Це вкрай небезпечна зона, де вони відповідали за захист місцевого уряду, навчання іракських сил безпеки, а також за спроби зупинити іранську контрабанду цих жахливих вибухових пристроїв EFP – вибухові проникні снаряди. Це жахливі саморобні бомби, які могли пробити навіть танк. Це жахливо. Ці пристрої виготовлялися із особливою майстерністю в Ірані. Щоб доставити їх з Ірану в руки Аль-Каїди та інших терористичних організацій, вони мусили пройти через Ель-Кут. Для мене, наприклад, враження справило те, як вони там живуть. Ти їдеш на БТРі, бачиш, що тут така стоїть хатка із глини зліплена. Біля неї Мерседес 600 і супутникова антенна. От воно з одного боку якби і бідність така, і з другого боку і розкіш. Мародерство самих іракців мене дуже сильно шокувало.
поїхали знімати Міністерство освіти. І ми зайшли в це Міністерство освіти просто і побачили, як десятки іракців виламують якусь оргтехніку, холодильники, меблі і витягують. Воно палає, до речі. Там частина цієї будівлі вона горіла, і вони виламують все це майно і витягують. Звичайні люди. Дехто був озброєний. Стрілкової зброї там було дуже і дуже багато. Були як західні зразки, китайські зразки, ну і наші теж з Радянського Союзу. Відро патронів там коштував $1. Була небезпека, що країна пирне в якусь таку серйозну громадянську війну, конфлікт. Плюс сусіди, такі як Іран і інші, які тільки цього і чекали. І, звичайно, треба було якимось чином стабілізувати ситуацію. І була небезпека реально створення такого терористичного анклаву, який ніхто не контролював. От все це і вимагало від Західної коаліції якимось чином увійти в цю країну і зупинити цей процес розповзання. Як би ми себе не називали, миротворці, да? Але ми були частиною окупаційних військ. Тобто ми зайшли в іншу державу у складі чужих Збройних сил. Нас не звали. Це потрібно було усвідомлювати. Це потрібно було прийняти. Відразу поїхали до губернатора провінції. Вони хотіли, щоб ми стабілізували ситуацію, віддали їм і пішли. Це було чітко сказано відразу. Як можна швидше вам треба все завершити, що стосується безпекових питань, і віддати повноваження нам. Далі ми, розберемось. І не зробіть, будь ласка, другий Афганістан. І це мені так запало дуже серйозно. Вони хотіли, щоб їхні солдати брали участь у цій місії, тому що знали, це змусить їх об'єднатися із солдатами НАТО, стати більш професійними, інакшими, ніж за часів радянської системи. Отже, це був мій перший справжній досвід, коли я побачив їх у дії. Старші офіцери були підготовлені за радянською системою. Є причина, чому ми не використовуємо радянську модель. Ми цінуємо життя солдатів, цінуємо якісну підготовку. Нам не байдуже до їхніх сімей. Нам потрібен їхній розум, не лише м'язи. Потрібен їхній розум. Я займався безпосередньо забезпеченням зв'язку конвойних груп з базою. Я сидів на радіостанціях. Зв'язок – це нерв армії. Без зв'язку не буде взаємодії взагалі ніякої. Права рука не буде знати, що робить ліва. Позивний мого екіпажу був «Бульдог». «Бульдог 01». От, нашу машину знали і бачили досить далеко. Вона такої специфічної форми, чимось нагадувала собаку. Ну що я можу сказати, наш бойовий корабль просто супер, разом з екіпажем. Коли ми виїжджали, солдати супроводжували собачим гавкотом. Ты резкость довел? Ну, звичайно. Ты готов? До руху? До руху. На Бабилон. Всегда готов. Из Баграта на Бабилон. Всегда готов. Бабилон. Все, хороший, глуши, бо треба. Їхали, зупинилися буквально на декілька хвилин, і тут нас обстріляли. Ми почали стріляти у відповідь. Нас тоді були атакували, і я тепер пам'ятаю, що я орав радіостанції 3-9, 3-9. 3-9 – це у нас по таблиці переговорів було напад на конвой. З одної руки передаєш, з другої стріляєш. Мій водій, той взагалі виліз наполовину із люка, він стріляв і в той же час ногами розвертав руль. Закінчилось тим, що ми вразили 3 бойовиків. На війні завжди страшно. Не вірте нікому, який каже, що на війні не страшно, я там нічого не боюся. Кулі літають, міни взриваються. Все як на війні. Холодний душ, коли ти отримуєш кулю, і треба усвідомлювати, що ця куля, вона заслужена. Бо тебе не запрошували. Розумієте? Збирають камні, біжуть в нашу сторону. 2 чоловіка, сірий, одягнутий, з камнями. Щось підняв, взяв за угла, можливо, граната. Якщо він буде приближатися, зробити перед ним где-то метрів 10 предупредительних.
Релігійний діяч Муктада ас-Садр, лідер великої шиїтської спільноти, розпочав повстання проти проамериканського, як він вважав, уряду і, власне кажучи, проти присутності американців. Ну і проти міжнародного контингенту стабілізаційного, який знаходився в Іраку. Фактично весь шиїтський південь перетворився на поле бою. В Аль-Куті стояв український контингент, і 6 квітня він був атакований бойовиками так званої армії Махді. Я була в Києві. По нашому військовому закритому зв'язку виходила на Ірак, і я питаюся, як ви там? А мені відповідає оперативний черговий: на базі тихо, в місті іде бій. На відкриття вогню потрібне було рішення Генерального штабу. Поки з Києва там рішали, що робити, був виявлений противник з гранатометом, який цілився вже в БТР. Це й вистрілив. Ну і кумулятивний заряд пропалив нашого хлопця наскрозь. Фактично він відразу загинув, наш кулеметник. Ну і після того вже там не чекали ніяких наказів. Коли командири на рівні рот, батальйонів усвідомили, що збереження життя їх особового складу залежить від їх рішучості, вони перейшли на іншу частоту по радіостанції, відключились від командира бригади і вели бій. Це був серйозний бій, і от смертельні поранення отримав Руслан Андрощук, який загинув. І я вважаю, що цей день треба пам'ятати. І як би то не було, українська армія в той день зрозуміла, що вона армія, зрозуміла, що до війни треба бути готовим. Ветерани операції в Іраку, ми кажемо, що це історія честі військової і сорому. Тобто честі військової на рівні бійців, солдат, сержантів, офіцерів тактичної ланки і сорому на рівні вищого військового командування. Як нерішучості вона призводила до відвертих запитань з боку американських офіцерів, солдатів, сержантів, польських бійців, теж всіх рівнів. Так ви, якщо на вас нападають, ви стріляти будете чи ні? Професіоналізм українських військових, з мого досвіду, ніколи не викликав сумнівів. Бійці готові, вони виконають свою задачу. Американці будь-кого вони поважати не будуть. Ну, до Ель-Куту, до цих подій вони до нас приглядалися. Ці слова, які вони нам говорили, от «Ukraine soldier very good», це реально треба заслужити. Ми заслужили. За даними американської розвідки, в битві за Ель-Кут, що тривала з 5 по 7 квітня 2004 року, українські військові знищили більше 200 бойовиків. Кулеметник Руслан Андрощук став першим українським миротворцем, який загинув в Іраку. Але, на жаль, не останнім. Уже за рік навесні 2005-го втрати України становили 18 загиблих військовослужбовців і понад 40 поранених. Більшість українців не розуміли, що там відбувається, не розуміли, навіщо нам потрібна присутність. Вже в адміністрації тодішнього президента Ющенка було зрозуміло, що вони будуть пробувати вийти з Іраку, оскільки ця війна непопулярна. Бійці, які були в контингенті, військове командування, Міністерство оборони, Генеральний штаб виступали за те, щоб зберегти місію. Наші військові побачили, як зсередини працює британська, американська армія. Яка етика відносин між рядовими і офіцером. Ми дивилися, як вони працюють, дивилися, як зберігалася зброя. Там багато дуже цікавих моментів було, тому що за нашими нормами і правилами, як це так, зброя лежить біля ліжка. Вона має зберігатися в кімнатах для зброї, техніка має бути запаркована і все. І там, знаєте, виникали такі колізії, коли американці з великим подивом дивилися на нас і думали, а як ви забезпечите безпеку техніки і як ваші бійці добіжать до тієї зброї у разі раптового нападу. Для тих, хто служив в тій армії, то зрозуміло, що техніка має стояти в парку, в чітко визначеному місці. Американці це не могли сприйняти, як це техніка в парку, а якщо треба зараз і в бій. Ну, але політичне рішення приймають політики, і військові тільки його виконують. Ми вийшли з Іраку наприкінці 2005 року. Якби ми залишились надовше в Іраку,
Я думаю, що це був би плюс українській безпеці, і я думаю, що у нас було б більше шансів стати частиною НАТО. Ми втратили найкращий час для вступу до складу НАТО. Те вікно можливостей, яке у нас було приблизно починаючи з кінця 90-х і до середини нульових, можливо, до кінця нульових, коли всі наші сусіди це зробили. НАТО все ще сприймалось через призму кукриніксів. Це були такі совєтські карикатуристи, які там зображували таких мавпа з закривавленою сокирою в такій квазіфашистській фуранці з написом «Натовська воєнщина». Вважаю іракську місію втрачених можливостей. Бригада повертається, ось вам приклад високомобільного, бойового з'єднання, високопрофесійного, яке може вже бути прикладом національної армії професійного типу. Натомість, що ми отримували? Підрозділи розмазувалися таким чином, щоб навіть 2-3 чоловіка не знаходилися в одному місці. Знищувалося тотально, просто, знаєте, розтиралося на порох любе досягнення, яке було напрацьоване саме в цій місії. Повертаємось до можливостей, які були відкриті для країн-учасниць військ коаліції. Зона відповідальності британська – це південь Іраку, це Басра. Басра стала територією, де активно працюють такі компанії, як ExxonMobil, Shell. Тобто військові зробили свою справу по забезпеченню стабільності. Таким чином закладалися основи для майбутнього двостороннього економічного співробітництва між країною-контриб'ютором і майбутнім новим демократичним Іраком. Україна не скористалася цією можливістю, тобто скористалася по-азіровськи. Цікавий факт, що саме в провінції Васіт, на кордоні з Іраном, в районі Бадра, знаходиться крупне нафтове родовище, де зараз працює компанія «Газпром». А це була зона відповідальності українського контингенту. Тобто виходить, що на офіційному рівні Росія засуджувала нашу місію в Іраку, да? Але потім скористалась тим, що ми стабілізували ту конкретну... Це ви сказали. Ну так. Розумієте? Тобто, це ви сказали, але висновок, він напрошується. Я ж кажу, що ця проблема, вона потребує окремого дослідження. Після суперечливого рішення про виведення військ з Іраку Україна втрачає ще одну миротворчу позицію на Близькому Сході. У 2006 році наш контингент неочікувано виводять з Лівану, хоча місія вважалась успішною. Українці залишають цю країну. Офіційно через завершення мандата, неофіційно через чутки про зловживання представників контингенту. Мені це боляче до сих пір. Після того, коли я уїхав, все і почалось. Якщо ми боролись за кожне правильно написане слово там в Аль-Джазірі або в засобах масової інформації, ми переживали, то люди, коли приїхали на все готове, почали займатися нехорошими речами. Продавати паливо, продукти і так далі. Тому подібне. Це нехай буде на їхній совісті. В цей час я працював у Нью-Йорку. Пам'ятаю, що було дуже довге листування між нами і секретарем ООН. Ми виправдовувались, посилали якісь перевірки, якихось інспекторів. Але офіційно нас звинуватили, ми довго відмивалися на міжнародній арені. Бо це ганьба. Хоча там торгували всі. І таких випадків були десятки, якщо не сотні, і з іншими країнами. Знаєте, ідеальних людей ніде немає. От завжди, знаєте, кудись тягнеться рука за якимось там прибутком. Російська сторона була зацікавлена в тому, щоб відправити туди свій батальйон замість нас. І військові спостерігачі, які на той час перебували там, російські, вони приклали до цього також руку для того, щоб підтасувати дані. І можете уявити собі, що там було написано. Якщо там, наприклад, паливозаправник казав, що я там одноразово заправляв, він перекладає на англійську, я багаторазово заправляв або постійно. І на 90% це була підстава. Миротворча місія – це заробіток просто. І там конкуренція, щоб туди потрапити.
Це був шок для росіян. Ну, будемо казати, така заздрість була скрита, переростала навіть в злобу. Вони не могли повірити в те, що в такий от важкий період і Україна змогла в такі короткі терміни опануватись і через Організацію Об'єднаних Націй приїхати на південь Лівана, виконувати такі складні задачі. Вони не вірили в це. Багато питань, відповіді нема. Розумієте, я не чув, щоб хтось відповів за це. На жаль. Але знаєте, що саме головне? Я, навірно, один із щасливіших людей, тому що я всіх живих і здорових привіз батькам, жінкам, дітям, всіх своїх. У мене були задачі зберегти людей, зберегти контингент, показати всьому світу, що таке Україна. Те, що я пережив, це були і сльози, і радість, і я був настільки гордий, що виконав цю місію, і я вам передати не можу. Це не купиш ні за які гроші. Українські миротворці зробили неможливе. Обсяг розмінування, який виконали українські миротворці, в рази перевищує все, що було зроблено до них. Це було таке бойове хрещення для Збройних сил України у певному сенсі. Командири тактичного рівня, вони поверталися в Україну вже з певним бойовим досвідом. Досвід – це те, що завжди з нами. Іноді нам здається, що я цим не користуюся. Воно десь там було колись, було давно. Це залишається в наступних поколіннях військових. Наступні покоління застосовують. Це була вже не ООНівська операція, але тим не менше ми тим самим показали, що ми стоїмо на боці Сполучених Штатів, НАТО і їх партнерів. І це був абсолютно виправданий крок. Удалося за ці роки створити цілу плеяду висококласних фахівців. От вони сьогодні діючі, займають високі посади. Хіба це не гордість? Це велика гордість. Нас підняли по тривозі, сказали зібрати речі, бути готовими до виїзду. В мене особисто було дуже дивне відчуття. Ти начебто як приїхав забезпечувати мир в іншій державі, далеко від власної, в серці Африки, але при цьому в тебе немає миру у власній державі. Ми перебували в такому посиленому стані бойової готовності. Всі розуміли, що безпосередньо в Конго теж перебувають росіяни, і була вірогідність, що може бути якась провокація безпосередньо і в нас.